Україні варто повчитися в Ізраїлю захищати території, розвивати економіку та забезпечувати соцзахист населення. Олег Ляшко сьогодні в Єрусалимі зустрівся із прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху. Лідер радикалів – перший з українських депутатів тут за офіційним запрошенням. Політики обговорили, зокрема, військово-технічну співпрацю, обмін досвідом в медицині, збільшення товарообігу між країнами, залучення ізраїльських компаній для видобутку газу в Україні. Я дуже радий прийняти цю делегацію з України. Наші країни мають сміливі дружні відносини. Ми також хочемо ратифікувати угоду про зону вільної торгівлі між Україною та Ізраїлем. Все це дуже потрібне обом країнам. Великі спасибі за дружбу. Обговорили із прем'єр-міністром і спікером Кнесету ізраїльського. Це ратифікація угоди про зону вільної торгівлі з Ізраїлем між Україною. Дасть можливість як мінімум удвічі підняти товарообіг між двома країнами. Це означає, що українські підприємства зможуть більше продавати свої продукції і мати можливості піднімати людям заробітну плату. Досвід Ізраїля в сільському господарстві. Варто того, щоб в Україні влада, яка хоче продавати землю, повчилася в Ізраїлі. В Ізраїлі землю ніхто не продає, але при цьому найуспішніше сільське господарство за рахунок державної підтримки. Ізраїльські сільгоспвиробники мають потужні програми, лізингові, можуть безплатно в кредит брати техніку під державні гарантії і розвиватися. Так само має робити українська влада, український уряд, а не продавати землю взамін за чергові кредити, які потім проїдять.